І розпочнімо із, власне, цього наказу про позбавлення громадянства чотирьох депутатів. По-перше, чим прикметна ця четвірка? Чому влада вирішила от почати саме з них? Ну і чому тільки зараз, на, перепрошую, 11-му місяці війни? Ну, по-перше, вони не є першими, вибачте за тавтологію. Ще влітку минулого року був указ про позбавлення цілої групи громадян України громадянства нашої країни. І там були два народних депутати. Один з ОПЗЖ Вадим Рабінович і ще один депутат «Слуг народу». Підстава – наявності іншого громадянства, громадянства іншої країни. В Україні є єдине громадянство, і якщо є громадянство іншої країни, то треба обирати. Якщо людина зберігає громадянство, то як мінімум от по відношенню до представників політичної, адміністративної еліти, тут виникає конфліктна правова ситуація, треба вирішувати, особливо якщо це людина з представницьким мандатом. Тому прецедент вже був. Але оця четвірка, вона дійсно є особливою. Чому зараз виникло питання? Тому що ще перед Новим роком загострилась дискусія в зв'язку з законопроєктом про те, щоб позбавити всіх депутатів колишньої ОПЗЖ, позбавити депутатських мандатів. Але це не дозволяє Конституція. Є обмеження, і от одна з можливих підстав позбавлення депутатського статусу колишніми представниками ОПЗЖ – це відсутність українського громадянства або припинення українського громадянства. І тому я думаю, що в Офісі Президента знайшли отакий варіант реагування, тим більше, що було велике обурення у багатьох українців. Чому Медведчук, якого обміняли на майже 200 азовців, чому він досі залишається депутатом Верховної Ради України. І тому знайшли отакий спосіб, їх позбавили громадянства. Я думаю, що СБУ, скоріше за все, знайшли докази, що у цих людей є громадянство іншої країни. Скоріше за все, йдеться про російське громадянство. А оскільки це країна-агресор, і вся ця четвірка або прямо, або посередковано фактично допомагає агресору, то рішення, на мій погляд, є обґрунтованим. Да, його, можливо, треба було б зробити і раніше, але краще пізно, ніж ніколи. Ну, а з юридичної точки зору, я розумію, що ви не юрист, а все, що всі ці підстави, наскільки вони не суперечливі? От, чи є можливість їх, можливо, оскаржити, і чи не може це стати причиною в майбутньому для звинувачень вже на адресу, скажімо, самого Зеленського у порушенні закону? Ну, насправді ситуація в юридичному сенсі не така проста. Вперше ця колізія з позбавленням громадянства, вона виникла ще в часи президентства Порошенка. Я нагадаю, це було пов'язано тоді з позбавленням українського громадянства Михайла Саакашвілі, якого навіть фактично депортували в Польщу, що, до речі, суперечить одній з норм української конституції. І зараз деякі юристи кажуть, що є колізія, якщо людина має громадянство іншої країни, то, в принципі, скажімо так, за одною з норм конституції неможливо позбавити цю людину громадянства України. Але інша стаття Конституції, вона пише, що порядок набуття громадянства України і припинення визначається законом. І, в принципі, така можливість вона існує. Прецеденти вже є. В умовах війни, на мій погляд, дійсно, коли йдеться про явних зрадників, людей, які працюють в інтересах країни-агресора, це припустима дія. Але на перспективу, я думаю, що законодавче треба додатково вписати в наше законодавство от ці заходи, умови, підстави, які стосуються позбавлення громадянства тих людей, які не тільки мають інше громадянство, але ще і працюють проти національної безпеки нашої країни. Так що я думаю, що тут є над чим попрацювати суто законодавче, але в умовах війни, я думаю, що така дія, вона є виправданою, і наскільки я бачу, більшість українців це вітають. Ну,
Про те, що деякі державні чиновники, високопосадовці, ну і депутати, зокрема, мають паспорти інших країн, про це часто випливає так в пресі. І складалось таке враження, що влада просто закривала на це очі. Хіба не так усім з двома паспортами, так би мовити, підготуватися? Ну, раніше дійсно на це не звертали увагу. Ну, деякі депутати і деякі, навіть не тільки високопосадовці, а люди, які, скажімо так, суміщали бізнесовий статус навіть з державними посадами, як це колись було у Коломойського в 2014 році, на початку 2015 року, вони навіть хизувалися. Я пам'ятаю, багатьох обурило, коли Коломойський в одному з інтерв'ю, він заявив, що у нього навіть три паспорти, три громадянства. Хоча це неприпустимо в Україні. І багато хто з так званих політиків-бізнесменів, зокрема і депутатів Верховної Ради, ну теж не особливо приховували, що там мали громадянство або Ізраїлю, або якихось екзотичних країн, про всяк випадок. І це ненормальна була ситуація, тому її треба було врегулювати. Зараз, можливо, в умовах війни в жорсткий спосіб, от через позбавлення громадянства, але це суворий політичний сигнал, що проблему будуть вирішувати жорстко. І тому тим депутатам і взагалі там різним високопосадовцям, які мають, можливо, інше громадянство, їм треба вирішувати цю проблему. Інакше вони теж зіткнуться з величезними негативними наслідками. Але це ж проблема існує не тільки для депутатів Верховної Ради чи там для деяких високопосадовців. Насправді в деяких регіонах країни, наприклад, на Закарпатті, ця проблема теж існує. І тут треба буде шукати гнучкі варіанти. Там свого часу Угорщина роздавала свої паспорти, і навіть деякі представники місцевого самоврядування мають угорські паспорти. Схожа ситуація на Чернівецькій області. А історія з Росією, з Кримом, з Донбасом показала, що росіяни теж масово роздавали свої паспорти, і це величезна загроза для національної безпеки України. Тому проблему треба вирішувати законодавчим шляхом, посилити відповідальність за громадянство іншої країни і більш чітко, більш системно врегулювати цю проблему. Ну, я хочу додати, що також ще й в церковній сфері, так, минулого тижня президент Зеленський призупинив громадянство низки священиків УПЦ Московського патріархату. На вашу думку, наскільки політика держави саме в церковній сфері зараз продумана, виважена, ефективна? Якщо можна, коротко, у вас буквально секунд. Я думаю, що цю проблему треба було вирішувати раніше, але війна теж стала каталізатором із паспортами, із статусом церкви. Держава, в принципі, діє достатньо виважена, гнучко. Ніхто ж не забороняє УПЦ Московського патріархату, але висунута вимога достатньо чітка. Потрібно чітко визначитись, це українська церква чи ні. І треба діяти в умовах українського законодавства.